Над чистою великою водою рядами стали скелі, мов примари. І враз вода ясною глибиною відбила обрис їх безугарні. Над чистою великою водою пробігли чорні і химерні хмари. І враз вода ясною глибиною отбила їхні силуети марні. Над чистою великою водою майнула блискавиця, грім озвався. І враз вода ясною глибиною отбила сяйво. Шум грози урвався, а ця вода спокійна, рівна, чиста, стоїть, як і стояла, промениста. Я бачу воду цю, і хмари, і скелі, і все це непохибно відбиваю. І тіні скель похмурі й невеселі, і сяйво блискавки у край із краю. Що треба скелям? Лиш стоять рядами, а хмарам розливатися дощами, а блискавицям блискати і гинуть. Мені лиш плинуть, плинуть, плинуть. Як тут мій труп посеред вас сидить, вам в очі дивиться й гомонить, душа далеко так, ах, так далеко, їй нелегко так, ах, так нелегко. Є в мене край, вітчизна дум моїх, миліший він, ніж гарна ця країна. Там друзів є багато дорогих, за всіх любіше серцеві родина. Туди втікає від турбот, утіх і праці. В затінку ялин густих, в траві я там пахучий спочиваю, чим мотилів крилатих доганяю. Уся у білім, з ганку сходить там вона. До нас у гай зелений прилітає, узбіжжя, як у воду порина, і з гір зорею ранішньою сяє. Полились мої сльози, краплисті та чисті, на вік мій дитинний, вік мій невинний, на юність мою і квітучу, й жагучу, на роки змужнілі, роки похилі. Полились мої сльози, краплисті та чисті.